Шановні українці, всіх вітаю. Павло Сушко, заступник керівника фракції «Слуга народу», голова тимчасової слідчої комісії з розслідування випадків порушення прав дітей та голова Харківської обласної організації «Слуга народу». Звітую про свою роботу. Минулого тижня працював на Харківщині з робочими візитами. Разом із колегою по ТСК Дмитром Микішою відвідали заклади для дітей в Богодухові. Спеціальну школу для дітей з порушенням інтелектуального розвитку, дитячий будинок-інтернат та інклюзивно-ресурсний центр. Розповів про стан справ та виявлені проблеми. Щодо Богодухівської спеціальної школи для дітей з порушенням інтелектуального розвитку. Розчарований трошки побаченим та почутим у закладі. В школі навчається 96 дітей з інтелектуальними порушеннями. Майже 80 дітей на цілодобовому перебуванні знаходяться у закладі і проживають там навіть місцеві. Одна з причин, як ми з'ясували, учні не забезпечені транспортом для щоденного довозу. Хоча на балансі школи є пасажирський автобус, але немає водія. Зі слів директора спеціальної школи, вона вже декілька років шукає людину на цю вакансію, хоча для самої директорки водій та автомобіль знайшлися. Я звертаюся до батьків Богодухівської громади, щоб вони надали нам потреби, кому потрібен довіз, і ми складемо списки і будемо з ним працювати, а також з громадою, з керівниками. В Богодухівській спеціальній школі працює 39 вчителів, загалом 90 працівників, і, як виявилося, лише одна медсестра на 90 дітей. Вважаю, це недостатня кількість на такий великий заклад. В школі є 25 сторожів, а лише одна медсестра. Звертаюся до відповідальних осіб в уряді з проханням переглянути цей штатний розклад. Крім того, на балансі школи майже 200 гектарів землі. Її обробляє фермерське господарство. Школа з реалізації врожаю отримує лише 1 мільйон гривень. Таку інформацію нам повідомила директор. Але на яких умовах, на підставі яких договорів, так і не змогла відповісти. Ці питання будемо з'ясовувати додатково. Спеціальна школа має бути школою, і там мають займатися навчанням, але не фермерством. Наступний заклад – Богодухівський дитячий будинок-інтернат. Це соціально-медична установа для постійного проживання дітей з глибокими та помірними порушеннями інтелектуального розвитку, але і з легкими порушеннями, психічними розладами та порушеннями фізичного розвитку. Серед них є і ті, хто можуть або не можуть навчатися, самостійно пересуватися та обслуговуватися. Тут ключове – можуть навчатися. Тобто, якби працівники закладу цілеспрямовано і вчасно виявляли дітей, легкі порушення яких дозволяють навчатися в спеціальній школі, то в цих дітей могла би скластися інша доля. Але в свою чергу, як ми з'ясували, це привело б до скорочення штатного розкладу та бюджету школи. Тобто через це в установі не зацікавлені виявляти таких дітей та направляти їх на навчання. Тобто система заохочення працівників має зовсім зворотній ефект, не на користь дітей. Ці питання ми також будемо вивчати на державному рівні. Доручили здійснити комплексне обстеження кожної дитини для виявлення тих, хто може здобувати освіту в спеціальній школі. Будемо розбиратися з цими питаннями і надалі. З позитиву, приємно вражений Богодухівським інклюзивно-ресурсним центром. Тут видно, що люблять дітей. Для надання корекційно-розвиткових послуг дітям з ООП тут є фактично все. Вони передбачені для дітей раннього віку, дошкільного віку, які не відвідують дитячі садочки, які здобувають освіту у формі педагогічного патронажу. Цей сучасний центр працює силами громади з травня 2018 року. Центр обслуговує дітей від 0 до 18 років, а також осіб старше 18 років, які здобувають освіту. Всі педагогічні працівники пройшли курси підвищення кваліфікації щодо організації інклюзивної освіти. Серед позитиву виявили і невирішені проблемні питання. Це температурний режим в приміщенні не відповідає санітарним нормам. Гальмування запуску соціального таксі для довозу дітей з віддалених сіл та селищ. З обласного бюджету на нього виділили субвенцію. Тендер виграла громадська організація, яка й мала забезпечити його функціонування. Зі свого боку, Харківська обласна державна адміністрація провела навчання щодо процедури приєднання до програми соціального таксі, але про цю програму, про це навчання в Богодухові або, як ми з'ясовували, і в інших громадах зовсім не чули.
Як нам повідомили, що про їх проведення направили інформацію на заклади освіти та соцзахисту, але на місцях про це зовсім ніхто нічого не знає. Чому так відбулося? Чому, на якому етапі відсутня була комунікація, пройшов збій, ми будемо з'ясовувати також. Також нам здається, що працівники інклюзивно-ресурсного центру могли б долучитися до вивчення стану дітей в Богдубівському інтернатному закладі та виявляти дітей, які дійсно могли б навчатися. Дякую тергромаді та педагогічному складу Богдубівського ІРЦ зі створення кращих умов для дітей з особливими освітніми потребами. Ваш досвід може бути прикладом для інших територіальних громад. З ними і з результатами моєї поїздки на Харківщину можна ознайомитися на моїй сторінці Facebook. Дякую вам за увагу.